Regionen der Welt. Ukrainische Sprache. Регіони світу. Українська мова. Скандинавien. Скандинавія. Крим. Крим. Балкан-Халбінсел. Балканський півострів. Месопотамien. Межиріччя. Клайназіен. Анатолія. Тракіен. Фракія. Мітлера Остен. Середній схід. Кавказіен. Кавказ. Iberische Halbinsel. Піренейський півострів. Ферner Osten. Далекий схід. Zentralasien. Центральна Азія. Arabische Halbinsel. Аравійський півострів. Сибірien. Сибір. Карибик. Кариби. Патагонien. Патагонія. Синай Халбінсел. Синайський півострів. Сахара. Сахара. Арктис. Арктика. Меланезін. Меланезія. Полінезіен. Полінезія. Субсахара Африка. Субсахарська Африка. Латинамерика. Латинська Америка. Гавай. Гавайі. Гренланд. Гренландія. Britische Inseln. Британські острови. Vergessen Sie nicht, unseren Kanal zu abonnieren. Не забудьте підписатися на наш канал.